всі на ярмаркує. Гучно, весело, з розмахом, як заведено на Слобожанщині. Вміємо працювати, вміємо відпочивати. На Великий Слобожанський ярмарок гості-учасники з'їхалися із усієї області. Хтось продавати свою продукцію, хтось придбати її за приємними цінами. Кожен район Харківщини презентував себе фольклорними колективами, народними майстрами і найуспішнішими аграрними підприємствами. Красноградці привезли на ярмарку своїх козаків, а сільгоспідприємство «Проміні» з Кобзівки отримало гран-прі на фестивалі сала. Представляем свою продукцию, некоторые виды уже раскупили, хотя мы брали с запасом по итогам предыдущих ярмарок. То есть оставалось, сейчас взяли больше, и то не хватило. То есть говорим о том, что сегодня внутренний производитель может конкурировать с импортными продуктами питания. И тем более, что самое главное, что знает покупатель, что оно произведено на нашей земле, что оно произведено нашими людьми. То есть оно качественно, оно вкусно и для здоровья. Найкраще красноградське сало добре смакує запашним хлібом. Підприємство «Валки хліб» привезло на Слобожанський ярмарок продукцію, виготовлену за стародавніми традиціями і зроблену з душею. Девіз валківських хлібопекарів – нашу хлібину у кожну родину. На сьогоднішній день пропонуємо білий хліб, батонну групу, здобні вироби, житні хліба. 44 позиції. За смачною, ароматною продукцією м'ясокомбінату «Ріал» на ярмарку стояла черга. Адже підприємство завжди йде на зустріч споживачеві. Продає м'ясні вироби гарної якості, не завищуючи ціни. Люди, які спробували ковбаси від м'ясокомбінату «Ріал», стверджують, такої смакоти ще потрібно пошукати. Як ви ярмаркуєте? Гарно. Ви ж бачите, скільки багато людей смакують нашою продукцією. Люди, ковбаси, ковбасні вироби, палики копченості, кров'янки, зель смачний, найкращий зель, ще кращого ніде не бачили ми. Хтось на ярмарок прийшов вигідно скупитися, а хтось повеселитися і навіть поучитися. Народні майстри з'їхалися до Харкова із усієї України. Гончар Віктор Грисенко із Опішні виготовляє красивий і корисний глиняний посуд. У нас є і соляночки, і чашки, і горщички для запікання, от, супниці, глечики, ну таке традиційне, криночки, мисочки, салатники. Слобожанський ярмарок – це завжди смачно, завжди весело, це завжди величезне свято як для Харківщини, так і, я думаю, взагалі для України. І сьогодні ми вкотре запевнилися, що в нас багато талановитих артистів, які і на ходулях сьогодні тут ходять, і співають, і танцюють, і я побачила дуже багато майстрів, яких просто золоті руки. Вони роблять справжні витвори мистецтва. Цьогорічний Слобожанський ярмарок зібрав понад 500 підприємств з різних регіонів України. Принесло яскраве народне свято і чималу практичну користь його учасникам. Економісти вже підрахували. Вторгували майже 5 мільйонів гривень.
такий ярмарка, праздник достатка, хорошего настроения, символ сбора урожая. Пусть все будет хорошо. Сегодня нам повезло, погода жаркая, настроение горячее. Пускай такое и сохраняется у наших жителей всегда. Пускай все районы процветают. Будут процветать районы, обязательно будет процветать область. Будут процветать области, будет процветать и вся наша страна.